Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу на моїй кухні. Сьогодні я вам хочу показати ще один рецепт, який я роблю з капустою і з червоним бурячком. Може когось зацікавить такий рецепт, то ви собі зможете зробити. Дивіться, в мене капуста сьогодні буде не кришена, в мене буде капуста ось такими кусочками. Ось такими невеличкими кусочками. От бачите, я її так порізала ось на такі невеличкі кусочки. І тепер ті кусочки, ту капусту і бурячок, і все, що я тут маю, я буду вам казати. Я буду все складати у баночку і буду все заквашувати разом. Так, дивіться, в мене одна баночка є на 2 літри, друга баночка є на 1,5 літри. І зараз я саме перше буду цю, бо в цю саме легше. Розумієте, вона має дуже широку отут горловинку, і мені в ню буде дуже добре все робити. Бо там має вушу, то мені буде трошки важче. І так, на саме дно буду класти селеру. От селера у мене ось така. Із листочками зеленими, і без листочків. У мене тут різна є селера. Трошки ріжу її на менші кусочки. І так буду і трошки на дно, і трошки потім буду класти. Тепер, буде не видно, бурячок. Зараз я візьму його сюди. Бурячок буду нарізувати ось такими плястерками. Не такими, знаєте, вже дуже там тонюсінькими чи дуже маленькими. Ось такими. Ось такими кусочками. І просто ось так бурячок теж буду класти. Тепер по бурячку дамо трошки капусти. І так буду чередувати. Трошки капусти, трошки бурячка, трошки селери, трошки перцю. Такого гіркого червоного. Але треба дуже добре це все складувати. Тепер дамо 2 перчики. І знов капусточку. Бачите, як широка горловина, то дуже добре воно складається. Знов бурячок сюди положимо. Бо я люблю, щоб капуста вона була така, як моя попередня, такого кольору, такого вишневого кольору. От тоді вона мені смакує. Тепер чесник. Чесник, дивіться, я його помила, але я його не чистила. Ось так розрізаємо чесничок на половинку. У мене такий великий чесник. І теж даємо сюди чесничок. Тут я маю чорний перець горошком і лавровий листочок. Теж даємо сюди. Отак трошки того перчику горошком і листочка, і бурячка сюди кладемо, і знов капусточку сюди. І потім дуже добре, дивіться, як капусточка отакими кусочками замаринується, ви собі її витягнули і просто порізали на кусочки, на які ви хочете. Або додаєте олійку, а хто не любить, той не додає олійки, а можна додати і олійку, і чесничок до неї, і все, що хочете. Це дуже такий універсальний спосіб. І він мені подобається. Ми вже почали червону капусту їсти, яку я робила минулого тижня. І тепер ми її скоро з'їмо, я бачу. Тепер мені вже треба нову капусту. І ця капуста буде кваситись приблизно 7 днів. Можете поставити її в холодильник, можете її винести в гараж, в кого де що є. Ось так. Тепер ще сюди селери трошечки дам, щоб той запах був так зверху з листочком. І воно так намаринується, і воно дуже буде смачне. Воно смачне, і воно таке, знаєте, саме перше корисне. Саме перше корисне. Це заради чого я його роблю. То, що воно там смачне, то вже одне діло. А це, що воно корисне, оце саме головне. Ось дивіться, ось така баночка в мене вийшла. Закладена повністю. Тепер я маю гарячу воду. Отаку десь 75 градусів, 80. І сюди додаю 2 столові ложки солі. Трошки її розводжу, щоб вона розчинилася. І зараз залию баночку і все. І моя баночка готова. Ще дам одного перчика зверху. Дивіться, яка тут краса виходить. А воно потім зайде кольором з бурячка. Ой,
Взагалі-то прелість буде. Буде дуже гарненько і дуже так екзотично, і воно буде і смачно, і корисно. Поєднуємо все в одному. Так, все. Сілька розчинилася, і тепер цією гарячою водичкою заливаємо все. Ще потім я добавлю води, бо я бачу, мені замало води тої на цю банку. О, дивіться, як файне. Так. Уже солі більше не треба, а просто водички додати. О! Все, воно готове. Шукати банки треба широкою горловиною, бо тоді набагато легше його там поставити, цю капусту, і, ну, та все. А от ця баночка, то вже важче. Я зараз її заповню і тоді вам покажу. І тепер дивіться, я свою капусточку заквасила, і вона в мене так буде стояти, поки не закваситься. Може вже вона бути готова через 5 днів, може бути готова через 7 днів, то вже залежить. Пробуйте і будете бачити, коли вона вже буде заквашена кисленька, значить готова є. І така капуста виходить дуже добра, і вона знову ж таки є з природніми пробіотиками, з вітаміном С, так що я її знову ж таки рекомендую, тому що вона нам потрібна заради цих вітамінів і заради цих пробіотиків. Так що не забуваємо ставити лайки, підписуємося на канал і пишіть коменти. Пишіть коменти, все, що ви думаєте про таку капусту, про таку закваску. Буду рада чути ваші коменти. І до наступного цікавого відео. Па-па!